Міський голова Сергій Одарич вже наступного тижня розкаже громаді, що він і його команда робили весь 2011 рік. Звітувати до черкасців мер ходить 5-й рік поспіль. Зазвичай міський очільник їздить рапортувати в кожен мікрорайон. Цей рік не стане винятком. На наступному тижні я проведу традиційно в різних куточках міста зустрічі щодо обговорення цього звіту, щодо планів міста в 2012 році, які завдання стоять перед нами, як вони виконуються. Друкований звіт у поштових скриньках містян опиниться сьогодні-завтра, пообіцяв міський голова.